Як мед, то й ложкою продукти цього чудодійного дарунку природи впродовж наступних 3 днів представляють біля парку Саксаганський криворізькі бджолярі. Спілка пасічників «Травневий мед» добре потрудилася цього сезону, а тому меду, особливо літнього збору, накачали вдосталь, кажуть представники громадської організації. В цьому сезоні, слава Богу, не вперше, і був святковий фестиваль меду, і були вже 2 ярмарки, і це нам в цьому році 10 років нашій спільці. Вирішили зробити акційний мед для людей в честь нашого свята. Ми збираємо мед для наших бійців. Сьогодні хлопці з утра приїхали, забрали, хоч чимось зможемо підсластити трошечки їхнє життя. Ціни на мед минулорічні, розповідають пасічники. В цьому році весна, початок весни, якось так він починався цікаво. Меду весняного небагато, але різнотрав'я, соняшник себе показало чудово. Так що, скажімо так, що ми пасічники з медом. Не тільки мед, а й продукти бджільництва представлені на ярмарку. Це воскові свічки, які я виготовляю, що почала виготовляти мама, навчила мене. Так у нас це пішло. Насправді, дуже корисна зараз річ, тому що коли блекаути, вони дуже рятують, тому що воскові свічки саме дуже довго горять. Наприклад, ця свічка горить близько 20 годин. Це дуже рятувало минулої зими, та й буде цієї рятувати. Також, поки такі свічки горять, виділяється багато сполук, які очищують повітря, його зволожують. Користуються попитом і так званий лісовий мед. Пасічники пояснюють, це посадково-лісовий збір з глоду, чорноклена, акації і багато соняшникового. Ще є травневий і різнотрав'я. Городяни смакують та обирають, який ласує найбільше. Будь ласка. Гречка 1,5 літри і літровий, що літр? Лісовий чи що там у нас? Лісовий і різнотрав'я. Це три види. Бутильок взяв різнотрав'я, от це ж мед, який лісовий. Він вважається найкращий. І це осіння качка, то вона сама краща, тому що тут мед є і весняний, і літній, і осінній. Воно тут все разом. Мед хороший, мед беру не перший раз. Дуже полезний, великий асортимент. В общем, тут все нормально, хороший у нього запах. Видно, що люди стараються. Цей ярмарок не останній цьогоріч, обіцяють бджолярі. Багато маємо меду. Пасікою батько займається вже більш 30 років, тож все перевірене. Гречка, липа – це такий мед, який полюбляють всі, але, на жаль, його мало в цьому році. Нічого. Найпопулярніший мед серед більш зрілої аудиторії – це в нас квітковий, акація для гурманів. І так є з чого вибрати. Також в нас є незвичні смаколики – це крем-мед з натуральними ягодами, фруктами, горішки з медом, паста амосова, по класиці все. І все для імунітету. Навіть є настоянки прополісу та підмору. Надія Шевченко, Вадим Діденко. Цей день.